серце моє наші тобі дивиться. Багато років назад, знаєте, я собі задаю запитання, от ми гімн можемо проспівати, гімн можемо заграти інструментально, а чи можна гімн або славень, як ми тепер кажемо, або правильно говорити славень, чи можна славень станцювати? А виявляється, можна, якщо це гімн любові, гімн кохання. Тихенький передзвін дзвіночків в переплетенні з пластикою створює оцей прекрасний, неймовірний, чарівний гімн коханню. Танець з дзвіночками. Thank you.
питання це завершити. Yeah.
та Тарас Ващук, який танцював і був солістом 1983-1997 роках, передали сріблясті дзвіночки сучасним виконавцям Христині Кушпі та Олександру Жавненко. Своїм майбутнім мрія бачить квіти України. Тож і давайте ми побачимо, як це поповнення росте, тішить і, звичайно, воно буде гідним наступником наших мріян. Тож до вашої уваги танець «Арагонська хота», яку виконує зразковий ансамбль танцю «Квіти України». Соло виконують Марія Шпилька та Данило Гнип.